Бляха-муха. Все, немає каналу. Світлана Васильівна, рекапер Юлія Анатоліївна Spice Girl виконала надважке завдання від детектора медіа і оглянула головне шоу страни «Народ проти». Дозвольте розпочати якісний зворотній зв'язок. Дозволяю! Якщо у вашому житті все дуже плохо, а ви пристрасно бажаєте, щоб було все ще гірше, то у спекотний вечір Наташа Влащенко і численні словоблуди влаштували восстання проти здорового глузду і наповнили його сакральним сенсом за 2 години 39 хвилин і 15 секунд. Саме так! Книга рекордів України мала би вже зафіксувати цей телевізійний акт психологічного насилля над людським мозком. Як українцям щастить, га? Українське телебачення просто розцвітає в цьому направлінні. Світлана Васильівна, з'ясувалося, що спікерів у цьому шоу так багато, що у ведучої немає виходу, окрім як парувати їх і викликати до себе на кав'йор. Прямо як в ЗАГСі. Слідуща пара – Масійчук і Бойко. Ігоре. Юрію. Відбувається саме головне – платонічний і популістичний акт любви, до якого постійно приєднуються інші спікери. Зробив це виключно для того, щоб підставити плечо чоловіку, якого я люблю і вважаю, Ігорю Петровичу Смішко. Бо любви, як ви знаєте, в цій житті дуже мало. А всім ой як хочеться. Це не все. Є ще спецгості. Їх двоє. Цього разу це був один Гордон і одна пані Кужель. А національна єдність може бути досягнута лише в ім'я мети ще більш великої, ніж сама нація. Боже, та в цієї жінчини світовоїстину рідкосний дар. Вона так може красиво читати з листочка цитати Уінстона Черчилля. І це, скажу я вам, дуже сильно украшає безмістовний ефір, в якому висновки робить мастер спорту з українського пафосу Макс Бужанський. Друзі мої, ми всі інфіцировані Петром Олексійовичем. Друзі мої, ну у вас великі проблеми. У цього шоу, щоб ви понімали, є чіткий регламент, який ніхто не соблюдає. Бо що? Бо всі лізуть поперед батька в пекло вразити всіх глядачів своїм перфектним косноязичим. Замовникам цих інформаційних викидів. Право на владу минулої п'ятниці прояснилось много інтересного. Оказується, Дмитро Гордон – справжній український самурай. Він вміє одночасно не поважати Медведчука. А Медведчук – це продовження російського інформаційного спецназу. Да. Все? Підбирати слова про Медведчука. Ви ж сказали, там, Медведчук – Бойко, агенти Кремля. Считается ли... Это ваши слова? Ну, кто они там, по вашему мнению? Дмитра Пелева. Не агенты Кремля, а особисто. Агенты влияния. Агенты влияния. Это разная вещь. И самоотверженно терпите эфир на канале Медведчука. Слушайте, я сказал, я приеду, я приехал и добуду до конца. А вот Ирина Подоляк из самопомощи не смогла и ушла с программы, не відповівши на питання не про Медведчука. Про списки самопомощи я не хвилююсь. Но іменно в цей ключовий момент і сліпі прозріли від того, що творилося з глядацьким голосуванням в студії на телеканалі ЗІК. Я, на превеликий жаль, у знак протесту проти такої монополізації інформаційного простору і наступу на свободу слова, я змушена покинути ваш ефір. Шоу «Народ проти» влаштувало шоу в прямому ефірі. Бо саме показове виступлення від депутатки Ірини Подоляк про Медведчука довело до бешенства глядацьку аудиторію, яка не могла знати, куди їй двігатися – вліво чи вправо, впротів чи вза. Вза чи против. Воно буквально було в паніці декілька секунд. А потім на словах про власника телеканалу ЗІК пішло в позорну опозицію. Акт любви? Ні, не думаю. Но бідолашної лінії глядацького голосування могла бути і тахікардія, і інсульт, да? Но все більше схоже на те, що кому-то на телеканалі ЗІК дуже не нравиться, що хто-то може сказати про їхнього інвестора щось погане. Ілі плохе.
Как вы умудрились вступить сейчас в это пророссийское говно? И тут у меня появляется несколько логических вопросов. Да, я могу даже логические вопросы задавать. Перше. Глядацьким голосуванням на телеканалі ЗІК керує дух Медведчука із 14 червня. Чи заступило на зміну чуть-чуть раніше? Дійсно? Да, вообще. Глядачів у студії інструктують на предмет, кого потрібно любити більше. А можливо, глядацьку аудиторію на телеканалі ЗІК обирають за критерієм збоченості політичних вподобань? Ідея. Возможно, на самом деле ці цифри глядацької аудиторії вообще ні на що не впливають. Абсолютно нічого не екстраполюють і є оціночним судженням глядачів у студії. У студії телеканалу ЗІК. Но про Медведчука, естественно, говорили і хорошо. За це відповів Юрій Мирошніченко. Ну, що стосується візитів, то мені здається, вся країна знає і теми, і, власне, йдеться про національні інтереси України. Справа в тому, що він насправді створює передумови. Передумови в частині обміну полоненими. І це може робити будь-який політик, який діє в інтересах власної країни. За смуту в студії відповідали дві місіс істерика української журналістики Апасов і Назаров. Російський пропагандистський спецназ убиває наших людей. А Медведчук, ви думаєте, хто його директор? Може, він дітей їсть? Пару раз за їх речі мені хотілося підняти руку і виключити програму. Ну що? Spice Girl ребенка не обидить. Було много діагнозів озвучено цим вечором на ЗІКі. Неадекватність, вілотекуща шизофренія всіх експертів, які почему-то приходять від влади, нас катастрофічно всіх достало кількість неадекватних кальмарів. Мама дорогая, там гангрена. Іменно поэтому ефект присутствия психіатричного відділення не залишав мене 2 години 39 хвилин і 15 секунд. Допоки і не закінчилось це інтелектуальне зубожіння на телеканалі ЗІК. Все, що він міг зробити і не зробити, він зробив і не зробив. Ну нахер. Отець. Ну ти видів? Видів? Все, що хочеться сказати від щирого серця про програму «Право на владу». Ніколи! Чуєте? Людоньки, ніколи не повторюйте це у реальній житті, якщо у вас на неї є грандіозні плани. І якщо ви розумна людина, то поставте цю програму на максимальну швидкість. Що, нічого не понятно? Та воно на любій скорості, нічого не понятно. А так ви хоч час заощадите. Люби, Боже, правду. Частка шоу 14 червня 0,99. А це означає, що більшість глядачів цю програму не бачили, за що і можуть взяти з полиці пирожок. Все, Наталь, все, панове.